Зимова допомога. Для військових, які знаходяться на сході України, волонтери Прикарпаття надіслали найнеобхідніше. Від будівельних матеріалів та одягу до продовольства. Підтримувати українських воїнів планують і надалі. Детальніше розкаже Денис Лужний. Холод та голод – ось головні проблеми у військових на сході України. Допомагають волонтери. Проте все рідше, адже зараз більша увага прикута не до армії, а до ситуації з COVID-19, запевняють військовослужбовці. Ну, раніше ми їздили раз у місяць, зараз стараємося раз у 2,5 місяці, раз у 3,5 місяця, бо люди зневірилися. По телебаченню не показують, у нас іде війна, у нас тільки одна тема – коронавірус, а війна у нас як йшла, так іде війна. Після утворення нових громад допомагати військовим стало легше, кажуть волонтери. Спільними зусиллями вдається зібрати найнеобхідніше. При створенні громад почалося краще нам збирати, тому що самі сільські, селищні громади, утворені нові територіальні громади, залучаються так компактно з нами у співпраці. І це дуже на руку, ви бачите, скільки всього нам звезли, і матеріально-технічна база наша дуже, дуже багата, велика. Тому що це все гроші, і це десятки тисяч гривень. Знаєте, найперше, як ми приїжджаємо, ми виходимо з буса, зустрічаємося, і неважливо, який вік, але всі очі на слізному місці. Тому що їм на той час не важливо, що ми їм привезли, їм важливо те, що ми приїхали і про них пам'ятаємо. Спілка волонтерів Прикарпаття надсилають допомогу не вперше. Та, як запевняють волонтери, не востаннє. Наступна поїздка планується на Різдвяні свята, адже на війні особливо хочеться спробувати святкової куті та улюблених страв.